Перед тим, як ставити бордюр, подивись це відео. Якщо ваш напарник каже, скільки там того розтвору, давай замішаємо вручну, хоча за углом стоїть бетономішалка, не вірте йому, бо це дуже тяжка справа. Ми вже відвикли від цих ручних робот, тож, знаєте, якщо є бетономішалка і вам треба всього лише один заміс, краще замісити його в бетономішалці.